Окрема і дуже важлива тема – жінки на окупованих територіях і зґвалтування. Наскільки це глобальна проблема? Ця проблема найчастіше, вона дуже якась мозаїчна. Да? Тобто, насправді, це дійсно залежить від підрозділу загарбників, да? Від підрозділу окупантів, росіян, тому що є ситуації, коли ну, взагалі немає жодних там скарг і в цьому немає кому надавати таку допомогу. А бувають якісь просто жахливі речі. І зґвалтування – це ж не про секс. Да? Зґвалтування – це про владу. Це про владу, про демонстрацію влади. І, відповідно, перша хвиля зґвалтування завжди відбувається, коли тільки заходять якісь підрозділи да, кудись, коли тільки йде окупація. А друга хвиля більш жахливих зґвалтувань, вона відбувається, коли відходять. І ці зґвалтування зазвичай травматичні більше для жінок, тому що жінки часто не виживають після цього, тому що вони покидають територію, вони хочуть помітити свою силу подібним чином. Якщо вони іншим чином не можуть це зробити, вони через приниження жінок, чоловіків також, тобто також не треба це виключати, чоловіків також гвалтують, дітей також гвалтують. І якщо казати про спектр моїх пацієнтів, яким я надавала допомогу і яких я там певним чином курую, це від 5 до 72 років. Тобто діапазон. Це страшно, це жахливо. Ми з цим працюємо, ми вміємо з цим працювати. Є багато різних організацій, які цим займаються. Але є ще проблема того, що жінки, особливо в маленьких селах, жінки про це ніколи не говорять. Вони вважають, що їм туди жити, вони з цього села нікуди не поїдуть. І вони не хочуть, щоб про це хтось знав. І жінки просто не звертаються за допомогою. Це як тавро, вони вважають, так, що це буде тавро. Так, да, це буде тавро. Особливо, ну, я ж кажу, що це маленькі села українські, там де є там якісь більш великі громади, вони кажуть, що нам тут ще жити, нам тут заміж виходити, нам тут щось, ну, ми про це ніколи не скажемо. Ну, а ви розмовляєте з ними там про анонімність, про те, що можна так, це зробити? Так, звичайно. Ну, звичайно, ми про це говоримо, пропонуємо допомогу, пропонуємо в шелтери, да, ті, які є, існують, і вони прекрасні, де їм надається психологічна допомога, де вони можуть прожити певну кількість часу, і їм будуть повністю забезпечені, і навіть їм будуть шукати роботу. Вони, тобто, це можливо. Але більшість нас це знов про навігластво і про культуру сприйняття жінки. Да? Тобто жінка вважає, що вона після цього брудна, що вона сама винна і що я окей, я сама перетерплю це все. Тобто я сама з цим справлюся. І про це треба говорити в школах, про це треба говорити. Я вважаю, це знову ж таки величезна і довготривалий проект, яким треба займатися лікарям, вчителям, родинам і говорити про це. Тобто це ще одна штука, яку ми будемо вигрібати так, доволі довго після війни. Розкажіть, будь ласка, про жіночі міні-аптечки, якими ви займалися і які, ну, не ви особисто, а я не знаю, хто це, ваші агенти, колеги розповсюджували на окупованих територіях. Що це за аптечки, для чого вони і яким чином? Ну, це був такий спроба також допомогти. Ми робили такі набори, ми ховали їх або просто в пакуночки, або в пакунки з гігієнічними прокладками. І якщо певні розвідпідрозділи, з якими ми співпрацювали, були готові це робити, то просто вони ходили і розкидали по дворах для того, щоб жінка знайшла, бо людина знайшла і побачила. Ну, було зрозуміло, розписано, що з цим робити, так, і що там було. Там були засоби екстреної контрацепції, і там було написано, яких приймати, треба приймати протягом 72 годин після незахищеного статевого контакту. Там були антибіотики, там були знеболювальні, там були засоби місцевої, тобто антисептики місцеві для того, щоб можна було вагінально щось обробити. І там були вагінальні свічки з антибіотиком також, які можна було потім поставити або ректально, або вагінально. Це було прописано, що з цим, з кожною з цих таблеточок, що з ними робити. Це прям спецоперація така певна. Ну, була, да. Ми намагалися. Я насправді не знаю вихлоп з цієї спецоперації, чи воно комусь потрапило, чи допомогло, чи не допомогло. І ми тоді писали навіть, я писала і пости, і писала методички. Зовсім недавно ми написали прям цілу таку книжечку, по суті, яку будуть намагатися також розповсюджувати через онлайн-мережі і в паперовому вигляді на окупованих зараз територіях. Да? Там, де ми
намагалися розказати жінкам і чоловікам, що робити, якщо ви потрапили в таку ситуацію і у вас немає доступу до лікаря, і якими такими засобами, які знаходяться поряд з вами, можете собі допомогти і що ви можете робити. І я сподіваюся, що також, можливо, хоча б одній людині це допоможе.